Творчість попри будь-які вади. У Міжнародний день людей з інвалідністю в Івано-Франківську відбувся традиційний фестиваль дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Повір у себе». У цей день вони не говорять про проблеми, демонструють тільки досягнення. А їх чимало. Про що свідчить кольорова виставка робіт, виконаних юними вихованцями центрів соціально-психологічної реабілітації. Наставники зізнаються, досягнути таких результатів нелегко. Втім, наполеглива праця дає свої плоди. Спочатку важко. Спочатку вони сприймають все ж таки. Спочатку, а хто ти такий? А для чого це? Ти мені не, ну як сказати, не вищий наді мною, я такий самий. І в нас так ведеться робота, що ми є один одному рівні. Тобто немає хтось вищий, хтось нижчий. І вони відкриваються з часом, хтось за місяць, хтось за тиждень, хтось за рік, хтось за два, хтось за три. Але ось результати є. Олена переїхала до Івано-Франківська з Донеччини. Зізнається, дуже любить все українське, захоплюється вишивкою і в'язанням. На Прикарпатті вже встигла знайти чимало друзів. Зокрема, у Карітасі, де активно допомагають людям з обмеженими можливостями. Тож браку підтримки тут не відчуває. Ми раніше сюди приїжджали відпочивати, мандрували. То я знала цей регіон, цей город, трохи я знала, куди ми їдемо. Нормальне ставлення до нас, такі негативних факторів я на собі не відчувала. Нормальні люди, нормально, все добре. Всі усміхаються, всі питаються чимось допомогти. Фахівці кажуть, останніми роками на проблеми молоді з обмеженими можливостями на Прикарпатті звертають дедалі більшу увагу. Та все ж рушійною силою цього процесу є батьки. Тому радять їм не опускати руки, а навпаки допомагати своїй дитині жити повноцінним життям. Хто стукає, тому відчиняють. Треба стукати. Батькам особливо я хочу таку дати пораду, що батьки, будь ласка, не замикайтеся, тому що ви робите ще нещасливішим своїх дітей. Вони можуть бути щасливими, і ми можемо бути щасливими біля них. Фестиваль «Повір у себе» для дітей та молоді з особливими потребами – неабияке свято. До нього вони готуються заздалегідь та з великою радістю демонструють свої творчі вміння друзям та родичам. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.